Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Звання найкращого бомбардира – це Хоменко та Сурді. У них по 10 забитих м'ячів. Зараз Хоменко ще проривається, капітан Дженералс, і забиває свій 11-й гол у нинішньому. До речі, м'яч в руку включає футболісту Дженералс. Це вже другий фол для біло-синіх у цьому матчі. Так, у позаминулій кампанії футболісти Френц тим завоювали срібло. Зараз момент у Кустова, і той скорочує відставання. Майстренко. Майстренко під ліву удар. Ось такого Майстренка дуже бракувало у попередніх матчах Френц Тім. І давайте ось таке прагнення обох колективів. Підтримаємо вподобайками. Досі не поставив лайк на нашу онлайн-трансляцію, обов'язково це зробіть. І також підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Києва. М'яч у воротах опиняється. Так, хто досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби не пропускати матч. О 14:40 за розкладом розпочнеться цей матч за участю Софії Київ, яка продовжує боротися за найвищі місця. Дві хвилини ще до завершення першого тайму. Іванов! 4-3! До речі, знову асист на рахунку Білецького. Все, на цьому час вичерпано у першому таймі. 4-3 Френц Тім попереду у дуелі із Дженералс. Підопічні Владислава Олексюка, тобто навіть попри поразку, певні шанси на п'єдестал пошани ще залишатися. Зараз Майстренко перед воротами. Майстренко, два поспіль удари, але і два поспіль сейви. Чинним гравцем Скайап Футзал. Чинним представником екстраліги України з футзалу Андрієм Ардашніковим. Він тренує колектив. Зараз у стійку влучає П'яскорський. Френц Тім в даному матчі. Все-таки ці емоції якраз вилізли боку. У підсумку у нас забуває Сурді. Який більярдний удар. Так, Святош поступився з рахунком 1-5. І, в принципі, у нас Клименко ще забиває.
перед останнього туру у дивізіоні «Бронз». Після цієї контратаки Василинчик. Василинчик не реалізовує вихід в бічна. Два сьомих номера. У цьому матчі отримали по жовтій картці. І перший поєдинок за день Літкар проведе проти аутсайдера, проти Сокола. Тому перемога є досить імовірною. А матч проти Френстім уже, в принципі, проводитимуть уранці чинного чемпіона. Але в підсумку ігровий снаряд опинився в руках у кіпера, у Богдана Ткаченка. А зараз Хоманко! Хоманко забиває! Так, Сурдій забив один гол, в нього тепер 11. Але, до речі, забиває інший гравець у складі Friends Team. Два в один вихід, ворота порожні, як же не забиває Іванов. Все, на цьому час вичерпано. Так, гольову феєрію із 12 забитими м'ячами нам подарували Friends Team та Generals. Дякуємо обом колективам за такий видовищний та феєричний матч. Friends Team здобуває перемогу. Це, до речі, друга перемога поспіль для колективу Дмитра Клименка. Третя за останні 4 тури і в турнірній таблиці Friends Team.